Друзі, ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер», і ми вже говорили про те, як педагогічний університет в Кропивницькому включився в ситуацію і як розміщали біженців, евакуйованих людей з території, де йде війна, запекла, гаряча, з збройними конфліктами. І ще вчора ввечері почали розташовувати цих людей. Ми вже говорили вам про те, що є необхідність у деяких речах для того, аби їм було комфортніше в гуртожитках. Я нагадаю, що гуртожиток – це не готель, і зазвичай туди студенти приїздять, мабуть, з якимись своїми речами. Відповідно, якщо вони звідти поїхали, то і речей мінімум. І ми говорили про те, що потрібні ковдри, подушки, посуд, можливо, засоби гігієни, якісь найнеобхідніші, першої необхідності, можливо, навіть харчові продукти. А більше зараз про це і про те, що ЦДПУ ще має сховище, бомбосховище, яке в належному стані, згідно ревізії, яка відбулася кілька тижнів, чи не так давно тому, воно в належному стані. От зараз про все це більше будемо говорити з Євгеном Соболем, ректором ЦДПУ. Дякую, пане Євгене, що ви сьогодні маєте можливість з нами поспілкуватися. Дякую за запрошення. Ніч була напруженою, наскільки я зрозуміла у вас. Як до вас звернулися, з ким ви координуєтеся відносно того, що є люди, які потребують розселення в цих гуртожитках двох на Полтавській? Ми співпрацюємо плотно з місцевою та обласною радою, надали відповідні такі вільні місця в гуртожитках, які у нас є на проспекту Студентському, вулиці Полтавській, і комунікуємо для того, щоб узгоджувати весь процес з Департаментом освіти і науки України, де систематично подаємо інформацію про перебуваючих студентів гуртожитку, про звільнені місця і про можливість прийняття в гуртожитках осіб, які в цьому нуждаються. Сьогодні біля часу ночі ми приймали осіб з Луганська, з Донецької області, розміщували в нашому гуртожитку, намагалися забезпечити всім необхідним. Вже під час вже безпосередньо фізичного розміщення виявлені були ті чи інші проблемні моменти, і спільно з колективом, студентством звернулися вже про більш таку допомогу, яка надасть можливість комфортно і на постійній основі перебувати в наших гуртожитках. Дякую за таку злагоджену роботу колективу, комендантам, які посеред ночі оперативно зреагували і фактично за считаний час вже всім були виділені кімнати, надані приміщення. І ця робота ведеться систематично, оновлюється. Хтось заїжджає, хтось виїжджає. Намагаємося максимально забезпечити комфортабельні і безпечні умови перебування в нашому місті, в наших гуртожитках. Чи ваші можливості вже вичерпані, чи ще можуть до вас підселятися люди? Можуть підселятися. Справа в тому, що це такий процес іде. Наприклад, поселилися, перебували добу і поїхали далі. Яка частина? Тому систематично у нас створений така процедура оновлення відповідної кількості місць на кінці, під час кожного початку дня і на завершення ми збираємось таким, так би мовити, штабом університету для забезпечення нормальної життєдіяльності і проведення освітнього процесу під час оголошення військового стану. Пане Євгене, наскільки я знаю, навчаються дистанційно діти в зв'язку ще з пандемією, така була вказівка міністерства, відповідно. Чи ті кімнати, які зараз порожні, бо в них немає мешканців їх постійних, да? За ними лишаються закріпленими, чи все-таки можна розраховувати, що, я не знаю, якось там зібрати речі цих дітей, якщо це можливо, і туди теж поселяти людей? Справа в тому, що сьогодні ми сформували таку комісію, де у нас блочна система розподілу місця, де є можливість, наприклад, в одну кімнату знести відповідні речі відповідного блоку, чим
надати можливість особам, приїжджаючим, розміститися в зазначених кімнатах. Але я наголошую, що це, по-перше, буде як крайній захід відбуватися, тому що ми розуміємо, що кімнати закріплені за студентами, і є відповідні процедурні моменти, але теж студенти, батьки повинні розуміти сьогоднішню ситуацію, коли в умовах війни ми повинні, так би мовити, надати плече, допомогу кожному. І сьогодні, коли залишаються без домівок ті чи інші мешканці, ну, ми повинні розраховувати на ті чи інші такі життєві обставини. Тому я наголошую, що буде забезпечено 100% зберігання речей, їх відповідне розміщення. І наголошую, що це, якщо і буде, це буде крайній захід, коли у нас закінчаться вільні місця в відповідних кімнатах, де не проживають на сьогоднішній день студенти. Зрозуміло. Пане Євгене, ми дуже раді, що ви сьогодні до нас прийшли. Можливо, ви нам розкажете про те, яка ситуація у ваших колег в інших великих навчальних закладах міста, якщо ви спілкуєтесь, чи підключилися вони, я думаю, що підключилися, яка ситуація у них, чи там у них теж перебувають біженці з східних і південних регіонів? У нас досить, так би мовити, ініціативне міністерство сформовано під керівництвом міністра освіти і науки Шкарліта, відповідна група, де входять всі ректори закладів вищої освіти України. Іде інформування кожного дня, який заклад може скільки розмістити на своїй території біженців. Який заклад на сьогоднішній день вже розмістив, в якій ситуації зараз перебувають ті чи інші університети. Напружена ситуація от із цієї групи, насамперед місто Харків, де наші колеги знаходяться вже на протязі тривалого часу в бомбосховищах, і доволі непроста ситуація. Це Ірпінь, державна податкова, де теж така доволі напружена, і Херсон. Поки в інших закладах вищої освіти освітній процес здійснюється безперебійно, забезпечується 100% виконання освітніх зобов'язань, підтримання розкладу, і ми забезпечуємо дистанційний процес, так би мовити, не порушуючи ніякі ті чи інші питання. Намагаємося, ну, так, не панікувати, спілкуватися з студентами, комунікувати, заспокоювати і ще проводити таку роботу, щоб ми спільно були об'єднані, єдині в наших поглядах, і допомагали на сьогоднішній день і біженцям, і військовослужбовцям тими чи іншими можливостями, які є. Тобто Студрада систематично розміщує інформацію і про донорство, і про речі, і про розміщення, і інше. І я думаю, систематично ця робота буде проводитися і далі. Чи підсилюєте ви заходи безпеки в університеті? Я маю на увазі, там якась, можливо, пропускний режим або охорони. Там охоронний, да, якийсь більш підсилений, так само в гуртожитках? Так, виданий наказ про такий суворий пропускний режим. Зараз всі колеги, співробітники максимально знаходяться на дистанційному забезпеченні роботи університету. Тому серед охорони такі видані суворі заходи, що безпосередньо перевіряти документи і обмеження перебування на території університету тих чи інших осіб, студентів. Тим паче у нас університет розміщений поруч в центрі міста, тому є така необхідність, щоб уникнути зайвого там.
перебування. Про бомбосховище, може, да, якраз, може, Настя хотіла запитати. Ми вже кілька разів сьогодні наголошували під час наших ефірів на марафоні, що бомбосховище використовується населенням, коли звучать сигнали сирени тривожні. Да? Тобто це не місце, де вони сидять постійно, де ми сидимо постійно. От, але ми знаємо, що бомбосховище в місті готові. Розкажіть про ваше, яка там ситуація, чи ваше бомбосховище готове, і, може, це буде прикладом для тих, хто ще хоче якісь свої укриття підготувати? На сьогодні ще проводимо, ну, фактично кожен день із-за відповідної ситуації, отримуючи більший, так би мовити, досвід з тих чи інших новин, офіційної інформації, ми десь його вдосконалюємо. Тобто забезпечена на сьогоднішній день у нас бомбосховище знаходиться по адресі Шевченка 1, це підвальне приміщення, десь воно розраховано біля 200-300 осіб перебування. Зараз в зв'язку з температурним режимом завезли обігрівачі, чайники і, так би мовити, медикаменти першої необхідності. Домовленість здійснена, завезуть зараз біотуалети, щоб на більш такий тривалий. І є у нас теж перехід між корпусами, який теж може використовуватися, теж дана команда забезпечити там відповідні такі обладнання, там десь теж поряд 100-200 чоловік може розміщуватися. Були звернення минулої доби, безперебійна охоронець, так би мовити, давав доступ. У нас забезпечено чергування в цьому приміщенні. І ті чи інші особи навіть без сирени зверталися, були ознаки тривоги, тобто ми дозволяли розміщення в цьому приміщенні. Дякую. Тобто принцип такий, є вказівка, є людина, яка відповідальна за те, аби відкрити це сховище. Так. Така вертикаль. Так. Може, ще якісь питання? Хотіла би почути більше від вас таких заспокійливих речей, для, раз у вас є налагоджена комунікація зі ректорами з інших міст, для родин, в яких діти зараз навчаються десь, тому що я маю таких знайомих, і вони стурбовані, чи їм тих дітей забирати сюди, наприклад, це Харків, чи, наприклад, як ви сказали, Одеса. Це Київ, Одеса, да, чи залишатися їм на місці, що безпечніше. Що кажуть ваші колеги? Вони опікуються своїми студентами, вони тримають з ними зв'язок, з інших, там, де саме оці гарячі події зараз відбуваються? Тримають зв'язок. Хочу зазначити і звернутися до батьків, до громадськості. От, аналізуючи відповідну інформацію, в 99% університетах все спокійно, освітній процес налагоджений, немає ніяких, так би мовити, зовнішніх втручань. Сьогодні міністр освіти і науки підписав лист з рекомендацією на короткостроковий канікулярний період на 2 тижні, що буде можливість якось... Це, мабуть, з понеділка, да? Ну, це на вирішення керівників. Що зараз ми розуміємо відповідну ситуацію, перебійний зв'язок, який існує, і намагаємось забезпечити освітній процес, зробити його цікавий, поспілкуватися, щоб відволікти студентство, батьків від відповідних проблем. Як от виступав мій колега, якщо ми будемо, так би мовити, ну, зосереджуватися на одному чомусь, яке від наших от цього часу не залежить, просто можна, так би мовити, впасти в якийсь незрозумілий психологічний стан. Тому завдання на сьогоднішній день університету, колег з інших університетів, таке створювати єднання і спокій. І зазначу, що університети України звернулися до всіх міжнародних партнерів університетів, спілка ректорів, до посольств, де навчаються іноземні студенти. Є суттєва підтримка всіх університетів з різних міст світу, які підтримують нас,
які налаштовані на ті чи інші стосунки, навіть поступають звернення від університетів Російської Федерації, які жалкують про сьогоднішню ситуацію і вибачаються перед українським народом за виникшу ситуацію, яка відбувається у нас в Україні. Ви знаєте, на підтвердження ваших слів, аж мурахи по шкірі, тому що одна справа, коли це приватні якісь контакти, а інша річ, коли про це кажуть вже там, ну, від імені установи наукової, освітні. Я мала розмову з подругою сьогодні, яка наразі живе в Пітері, вона має тут родичів, так сім'я склалася, що частина її родичів з України, частина з Росії. То вона казала наступне, що люди в шоці від того, що відбувається. Обговорюють між собою, вони реально оцінюють ситуацію, вони не слухають те, що їм розказують і заливають вуха і вдовбують. Вони реально розуміють, що в Україні йде війна і хто її розпочав, вони це теж прекрасно розуміють. Тому підтримка є, навіть вона каже, що люди виходили багато на мітинги і їх потім забирали до тюрем, але це не зупиняє і підтримку ми маємо навіть там. І відтак, я думаю, що все буде добре, а в зв'язку з тим, що так організовані, ось я слухаю, така комунікація, така оперативність дій, така зорганізованість, немає паніки. Я повинна сказати, що сьогодні всі гості, які приходили до нас, вони не виглядають розгубленими. Вони чітко роблять те, що вони повинні, і навіть якщо вони не отримують вказівки зверху, то на місцевому рівні вони вміють дати собі ради. І тому, звичайно, вітер не переможний. І така ситуація насправді не тільки в Кропивницькому, така ситуація загалом по області. У нас є інформація з Олександрії, яка стала прихистком для українців з багатьох гарячих точок. Дуже багато людей, які їдуть зі сходу, з півдня, проїжджають там Дніпро, зупиняються в Олександрії. І за інформацією журналістів каналу «Вітер», дуже багато містян надали свій прихисток для людей, які потрапили в таку скрутну ситуацію. Зокрема, місцева галерея «Арт Гудзик» відкрила свої двері. У нас сьогодні є сюжет. Звідти, будь ласка, дивіться і слідкуйте далі за нашим марафоном.